Я зробила виключення. Всім доброго дня. Я ніколи не входжу в кадр, коли на фронті, тому що для мене головне наші хлопці. Але зараз відбувається, поки ми з вами в ефірі, зараз на наших хлопців, розвідників 72-ї бригади, відбувається тиск. І в зв'язку з тим, що черговий, вибачаєте, совєтський ватний генерал з прізвищем Нікітенка приїхав на позиції, розповідав нашим хлопцям, колишнім добровольцям з батальйону «Донбас», в тому числі, і з інших наших добровольчих підрозділів, котрі служать зараз 72-й бригаді, що вони віджимають землю у росіян і провокують початок війни, розповідав їм, що всі добровольці – це бандити, і хлопці не витримали і достойно відповіли генералу. Так от, генерал Нікітенка і генерал Лакота, які ініціюють зараз розслідування по цим хлопцям, і тисне на командування 72-ї бригади, щоб хлопців розформувати, щоб їх перевести в інших бригадах або комісувати. Ще раз я вам заявляю, що жодного військовослужбовця, який зараз захищає нашу землю, я, в тому числі, народний депутат Оксана Корчинська, не дам вам в образу і буду захищати, як можу. Я переконана, що ще багато людей нам допоможе, і в тому числі народні депутати. Хлопці розповсюджували пост в Фейсбуку, вони написали за цей ганебний випадок поведінку генерала десь в Фейсбуці. Я ще не читала, тому що поки я от вела ефір, до мене ззаду підійшли люди і сказали, що зараз поступила команда розправляється з цими хлопцями. Це достойні розвідники. Ще раз нагадую, вони були з добровольчих підрозділів. Частина з них колись була в свій час, в тому числі в блокаді окупованих територій, брала участь. Тоді на них тиснули, і зараз другий раз тільки за того, що вони достойну відповідь дали ватному совєтському генералу, який, будучи на фронті, ганьбив Збройні Сили України своєю поведінкою, своїм незнанням елементарних речей. Я була в окопах, мені солдати розповідали, що він навіть не знав, як планку підняти. І це мені, я звертаюся зараз до керівництва сухопутних військ, до начальника генерального штабу. Я прошу захистити достойних солдатів, які дуже багато зробили, захищаючи нашу землю, котрі поранені, котрі втратили своїх багатьох товаришів, не допустити розправу із-за того, що вам зараз там написав і генерал Нікітенко, котрий, на жаль, наскільки я розумію його посаду зараз, заступник командуючого АТО, від того, що він своєю поведінкою ганьбить Збройні Сили. І тому, якщо зараз відбудеться, що я буду дзвонити зараз хлопцям, якщо, можливо, вони поряд недалеко на позиціях знаходяться, я їх виведу в ефір, якщо цей тиск підніметься. Тому я вас попереджу, якщо зараз ця ситуація буде відбуватися, я спробую знайти, що там в Фейсбуці написали, а тому що кажуть, що може там уже деякі народні депутати розповсюджують цю інформацію. Якщо це зараз буде далі продовжуватися і дійсно достойних наших хлопців, котрих не просто ображають, а котрих позбавляють честі громадянина України, захисника України, якісь там чергові ватні генерали, на жаль, котрі до сих пір не пішли з нашого війська, то ми зможемо з вами дати достойну відповідь і відпір подібним ганебним офіцерам. Все, поки ми розстаємося, зараз ми з'ясуємо, що відбувається насправді.